Хотів би почати з того, що дійсно Народний фронт мав дуже високу очікувану ступінь довіри від наших виборців. І саме з цією планкою ми внутрішньо кожного дня заходимо до стін парламенту, тому що надзвичайно велика відповідальність, яку несе і Народний фронт, і прем'єр-міністр, очолюючи цей надзвичайно складний уряд. І я хочу сказати, що нашою роботою Народний фронт підтверджує, що ми є найбільш дисциплінованою фракцією, яка підтримує наш уряд у втіленні цих реформ. І на сьогоднішній день я можу беззаперечно казати, що серед всіх міністрів, серед всіх реформ, які проводяться або за тою підготовкою, яка є розпочаті, можна виділити Міністерство внутрішніх справ, яка вже показує конкретний результат у роботі Національної поліції, і Міністерство юстиції, яке відкриває офіси надання послуг по майже всій Україні. Це надихає на те, що той час, який відводився на підготовку, він не був даремно витрачений.